На Рівненщині водій мікроавтобуса вижив після зіткнення із потягом. Ця автопригода щасливим фіналом сталася на залізничному переїзді Милячі-Дубровиця у п'ятницю 13 липня. 27-річний водій мікроавтобуса «Фольксваген» не зреагував на звукову сигналізацію і буквально вилетів перед приміським дизель-потягом з сполученням Горинь-Здолбунів. Фольксваген збив світлофор та стовпчики на переїзді, а його водій відбувся переляком. Машиністи зупинили дизель-потяг на кілька хвилин і вирушили далі. Водію тепер доведеться сплатити штраф за створення аварії та відшкодувати збитки львівській залізниці. Вони ж б'ють на сполох. За останні три доби на території львівської залізниці сталося три дорожньо-транспортні пригоди, в одній з яких загинуло двоє дітей. Тож просять водіїв не ігнорувати світлофори та сигналізацію і перетинати залізничні переїзди вкрай обережно.